Як економити кошти, як розвиватись і заробляти гроші? Програма «Юліт з Європою» вже 6 років допомагає об'єднаним територіальним громадам на Буковині відповідати на ці і не тільки питання. А сьогодні представили результати спільної роботи з громадами та розповіли про майбутні амбіційні плани. Більше дізнайтесь з наступного матеріалу. Всі 39, які утворені, вже з нами працюють, працювали і працюють. По різних програмах, оскільки ми сьогодні представили такий модуль, як перші кроки для новостворених громад, їх пройшли всі. Що таке перші кроки? Це консультації і тренінги, семінари стосовно, як провести першу сесію, як правильно оформити кадрові питання, як правильно запустити бюджет в громаді вже за новими бюджетними правилами. І саме ця робота допомогла навіть на етапі формування громади, розповідає теперішня голова Мамаєвської ОТГ Наталія Катрюк. Мене запрошували на різноманітні консультації, зустрічі, поїздки, інформування, комунікації в інших громадах, як це впроваджувалося. Це було, скажімо так, таким стартовим майданчиком для того, щоб були прийняті, громада прийняла рішення про те, що треба об'єднатися. За допомогою програми «Юліт з Європою» в Мамаєвській ОТГ вдалося відкрити ЦНАП, який наразі приносить прибуток громаді. В свою чергу донори надали техніку, меблі та провели навчання працівників, а ось громада надала приміщення. Це один із 22 запланованих ЦНАПів на Буковині. І в першу чергу це є послуга виготовлення закордонних паспортів, ID-карток, де ми сьогодні успішно обслуговуємо Львівську, Франківську область, сюди приїжджає Рівненська. Тобто люди, які приїжджають і бачать рекламу цієї послуги в цій громаді, і не маючи черги, люди з задоволенням приходять і виходять задоволені. Також програма «Юліт з Європою» вчить громади економити власні кошти, розвивати власний бренд та планувати майбутнє громади. Адже з кожним роком фінансування держави зменшується і врешті громадам доведеться заробляти на власні потреби самостійно. Програма поділила питання розвитку на 3 категорії. Це ефективна і спроможна ОТГ. Перший блок присвячений питанням фінансової спроможності, тобто як мобілізувати ресурси, де віднайти додаткові джерела доходів, як оптимізувати видатки, як правильно комунікувати з мешканцями. Другий блок присвячений послугам. Тут говоримо про адміністративні послуги, освіта, охорона здоров'я і соціальні послуги. І третій блок, він називається «Сталий місцевий розвиток». Тут ми проводимо заходи, присвячені просторовому плануванню, співпраці з бізнесом. Ну і, звичайно ж, розвиток сільського господарства, оскільки у Чернівецькій області переважна більшість саме сільського населення. Наш аграрний край такий, він не має великих промислових виробництв, тому це наша особливість – знаходити невеликі фермерські якісь господарства, об'єднуватися в кооперативи, шукати свою нішу, яка ще, я впевнена, не заповнена, тому що Чернівецька область – одна з найчастіших в Україні. Ми можемо і маємо розвивати ось ці цікаві туристичні маршрути, кулінарні маршрути, залучати сюди людей, аби вони приїжджали сюди за чистою продукцією. І успішні приклади в Чернівецькій області є. Наприклад, сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Добрі газди» з Глибоцької ОТГ відомі вже не тільки в Чернівецькій області. Тож наступний крок реформи місцевого самоврядування після остаточного формування громад – це їх розвиток. А тут ще є над чим працювати, каже Тетяна Татарчук. Анастасія Кокоячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».